компанія, де я був обраний президентом в 2014 році, по всій країні, без жодного зауваження. Компанія парламентська 2014 року, абсолютно ідеальна, ніколи ми таких звітів не отримували, скарг не було. Компанія місцевих виборів 2015 року, бездоганна. Соромно. Не ідеальна, не бездоганна і не без зауважень. І президентська, і парламентська, і місцева кампанії 2014-2015 років мали порушення. Дрібніші і несистематичні, як за часів Януковича, але вони все одно були. Це і некоректна агітація, і подарунки для виборців, і застосування адмінресурсу на місцевих виборах. Невже Петро Олексійович ідеальною кампанією називає таку, як завжди? Чи все ж таки йому за свої перебільшення має бути соромно? А одне питання, заради якого це опитування і зробили, це легалізація наркотиків в Україні. Соромно. Легалізація медичного канабісу – це не легалізація наркотиків. Медичний канабіс в Україні заборонений. Його пацієнту не може виписати навіть лікар. Хоча цей препарат міг би полегшити перебіг ряду хвороб та зменшити біль важкохворих. Юлія Володимирівна, чи могли б ви обійтись без чергових страшилок? Соромно. Коломойський сьогодні олігарх? Ну, нічого вже немає. Банк забрано. Який він олігарх без банка? Соромно. Ігор Палиця або жартує, або дуже вірно служить Коломойському. Статки Коломойського великі. Їх оцінюють від 1 мільярда до 2 мільярдів 600 мільйонів доларів. Ще 2,5 мільярди доларів активів Коломойського і Боголюбова тимчасово заморожені високим судом Лондона. У його групу приват, навіть без банку, входять сотні заводів та підприємств у промисловості та енергетиці. А про те, що Коломойський не олігарх, ви, пане Палиця, кажете саме на каналі Коломойського. Соромно. Ми нашим виборцям обіцяли народовладдя. Це було соціологічне опитування. Нічого поганого в соціології Оля. Немає і не може бути. Соромно. Звісно ж, у соціології немає нічого поганого. От тільки 5 питань президента не мали нічого спільного з соцопитуванням. Хто заповнював анкети? Чоловіки, жінки? Якого віку і з якою освітою? Все це невідомо. Та й бюлетені можна було заповнювати 5-7 і взагалі скільки захочеш разів. Президент, до речі, теж казав, що його опитування не соціологічне і не матиме жодної юридичної сили. То де ж тут народовладдя? Соромно. Це в Укрнеті. Ну, уважаємо іздання. Ні, значить, Укрнет – це він підсумовує новини. Голова ДПС Любченко хоче оподаткувати грошові перекази заробітчан в Україну. Люди добрі, у вас все з головою в порядку? Да ви повинні цілувати пісок, по якому ходять наші заробітчани. Соромно. Несторе Івановичу, а ви про медіаграмотність чули? По-перше, цей заголовок клікбейтний. Його навмисне зробили гучним, щоб читач обурився. В оригінальному інтерв'ю Любченко говорив, що перекази заробітчан – лише можливий резерв для податкових надходжень, але жодних планів або проєктів оподаткування немає. По-друге, Укрнет – це навіть не видання, а агрегатор новин. Вони їх не пишуть, а збирають звідусіль. Ну це як ОПЗЖ зібрала різних проросійських політиків і представила їх під своїм прапором у 2019-му. Пане Шуфричу, ну що ж ви повелися на заголовок, а новину не перевірили? Соромно.